рівня. Чесно кажучи, я відключилася. На жаль, я такого відкриття для себе не знайшла. Я би сказала навіть так, що найсильніші роботи – це роботи досвідчених журналістів, професіоналів. Зокрема, у номінації «Телебачення», безперечно, поза всяким на вище, це чудова робота Марії Бойко і Олександра Дігтяра, це робота про Лесі України. Це справді задоволення подивитися таку роботу, і це справді надбання. Приємно, що в газетах дуже матеріали, які подані, відповідають критерію актуальності, суспільна значущість. Там підіймаються дуже актуальні проблеми. Зокрема, особисто мені, я поставила високий бал в роботі. Я не знаю за віком, хто це, але журналістка, яка написала про проблеми обленерго, коли відбувається. Обленерго наполягає на перезаключенні угод за користування своєю інфраструктурою і таким чином зникає вуличне освітлення. Там, чим мені сподобалася робота, тому що журналістка зробила дослідження на проблемовику роботу, зробила кілька суміжних районів, як в інших областях, прийшла експерта. На центральному каналі «Нація телебачення» був хороший аналітичний сюжет, те, що пенсійної реформи. Абсолютно відповідає цим професійним стандартам інформаційному, телевізійному мовленню. Але, на жаль, таких матеріалів мало. Мені всіх матеріалів бракувало аналітики. Сьогодні це жанр, який, на жаль, в засобах масової інформації, особливо в журналі, мені здається, знайти важко.